Місцеві художники, члени творчого об'єднання «Суцвіття», до виставки «Великодні візерунки» відповідно підготували картини з ображенням храмів, образами святих. Тут можна зустріти і Святогорську лавру, і Богородицю зі Спасителем. А ось Віталій Шайгорданов підготував набір лакових мініатюр «Зганьблені храми». Це церква Іоанна Грозного, яка була розрушена в 13 веці татаро-монголами. Остальні храми – це вже в совєтське время. Это в Костроме в 70-м году взорвали. Крашанки, янголята, зайчики і півники, кошики з пасками. Очі розбігаються від такого розмаїття. Олена Сердюк вперше бере участь у виставці. На розсуд глядачам вона підготувала валяні з вовни іграшки. Затягує. Це просто як робота художника або скульптора валяного, шерстяного, можна сказати. Ну, в принципі, не так уже і складно, просто потрібно вначале створити рисунок. Изделия, которые я хочу сделать, чтобы были пропорции соблюдены, и остальное как с пластилина. Віру Володимирівну ми вже зустріли тут не вперше. В черговий раз майстриня підготувала дивовижні роботи, виконані у техніці орігамі. Где-то я приготовила около десятка работ сюда на выставку, такие именно пасхальные, к празднику. Вот. Сколько времени потратила? Ну, недели две, наверное, потратила на эти работы. Да. Это все работы выполнены именно из треугольничка? Вот, или из треугольника? Да, основа, модель одна, треугольный модуль, все. А дальше фантазию проявляем и делаем, что хотим. Виставка «Великодні візерунки» триватиме до кінця квітня, тож любителі прекрасного, шанувальники декоративно-прикладної творчості мають змогу особисто познайомитись з роботами місцевих умільців.